Hallo und alle. Мене звати Юля. Я викладач німецької мови в навчальному центрі «Поліглот». Сьогодні я хочу вам розповісти про такий цікавий вираз, як «Bock auf etwas haben». Дослівно цей вираз перекладається як «мати барана». Так-так, вам це не почулося – «мати барана». Значення цього виразу перекладається «мати бажання на щось». Ви запитаєте, чому саме баран? Баран – це така тварина, яку важко зрушити з місця, а особливо, коли вона сама цього не хоче. Іноді і самі люди теж впираються, коли щось не хочуть робити. Сьогодні можна почути майже від кожної дитини «Ich habe keinen Bock auf Hausaufgaben» і «Ich habe mehr Bock auf Computerspiele». На сьогодні це все, друзі. Хочете знати іноземну мову? Записуйтесь на курси «Навчальний центр Поліглота».